там зроблено яму на глибину 6 метрів, і біжники залізли в так звану таку камеру штучну на цій глибині, ну, 4-6 метрів. І в цій ямі покидали, звісно, що все каміння там, звідтіля, простежуються дрібні фрагменти кераміки ліпної. Ну, ось. Тобто, можливо, це ранній залізний вік, можливо, це скіфи, а можливо, це ще раніше, доба бронзи. Ми склали акти, і надалі ця ситуація потребує проведення рятівних археологічних розкопок. Ми не розголошуємо ситуацію, яку ми володіємо, ми надаємо її головне управління Нацполіції, вони будуть більш детальніше розглядати щодо ймовірних грабіжників. Наруга над могилою будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.